Іван Франко Констріктор відтинок п'ятий. Минуло декілька місяців. У Бориславі знов починався оживлений рух. По десятилітній нафтовій гарячці, що якийсь час почала вже була притихати, почалася воскова гарячка. Бориславська нафта стратила деякі ринки на Заході, а виперта звідси американською. Угорщина включила у себе Галицьку рафіновану нафту і, побудувавши свої рафінерії, брала з Галичини лише сирівець. Доходили чутки про величезні нафтові джерела за Кавказом і про те, що спілка заграничних капіталістів робить величезні приготування до експлуатації тих джерел на таку скалу, про яку досі не марив ніхто ані в Європі, ані в Америці. Галицькі нафтярі похнюпилися і не ждали собі добра від такої кон'єктури, обмежували продукцію боячися краху, але віск земний не мав конкуренції. Завдяки працям бельгійського хіміка Ван Гехта, спосіб його чищення і приготування для фабрикації свічок був удосконалений, і віск пішов угору. Германові Гольдкремерові пощастило законтрактувати Ван Гехта на директора для великої рафінерії воску, яку він збудував біля Дроговича, і він розпочав фабрикацію цього нового товару на великі розміри. Йому вдалося закупити в Бориславії значні засоби сирого воску в тих магазинах, де він лежав без ужитку. Закупив їх у недогадливих нафтярів по дуже низькій ціні і пустив свою фабрику в рух. Товар пішов надсподівання добре. Замовлень приходило чимраз більше, із Німеччини, де якась велика спілка капіталістів заходилося увільнити німецький торговий ринок з-під американської переваги, із Росії. Ходило тепер у можливе збільшення власної продукції воску. Та уможливо дешеве закупування його у інших фірм поки ціна сирівцю не підскочить, і тут Герман розвинув діяльність з тою енергією, яка характеризувала його за молодших літ. Він перенісся до Борислава, день у день бігав по всіх магазинах, наглядав усі ями, в яких докопанося воску. Переводив сотки дрібніших і більших умов на його доставу і силкувався зібрати весь цей артикул у своїх руках. Приходилось пару разів розбивати готові вже консорції капіталістів на будування нових рафінерій. Приходилось перетягати на свій бік, навіть приймати до спілки з собою деяких властивців. Що в своїх ямах натрафили на значні воскові жили, а притім треба було дбати про скорший транспорт матеріалу і про тисячні дрібниці, які надавав сам хід роботи. Герман постарчав усьому. Був скрізь, де насувалася якась трудність, і ще знаходив час лазити особисто по ямах та досліджувати при помочі спеціаліста геолога, Спровадженого зі Львова, де би можна надіятися багатших покладів воску. В тій ненастанній біганині, в тім напруженні всі своїх духовних і фізичних сил, він почував те задоволення, що одно може заповнити життя живим змістом і дати йому змисл і тему. Одного дня, коли пан інженер уже виїхав, був до Львова, герман не видержав і вже сам без його проводу спустився в одну яму, на яку чомусь мав велику надію. Ця яма лежала на самім краю його парцелі і припирала безпосередньо до громадської толоки, якою окружна власть чомусь не дозволила продавати нікому. Германові від самого початку боскової гарячки видалося, що тут, під сею голою толокою, декуди зовсім лисою, а декуди в видолинках порослою тернами та песію травою, тут унизу мусять лежати багаті скарби, які природа заздрісно ховає від людського ока. Він велів копати яму так близько своєї границі, як тільки дозволяв урядовий припис і стратив на ту саму яму, доведену до 80 саженів, уже кільканадцять тисяч, але досі зовсім безплодну. Та Герман не тратив надії і оце другий чи третій раз надів на себе ріпницьку блузу і велів спустити себе помалу вниз, по дорозі скрізь, обмацуючи тямрини, чи де не загнулися під напором воску, нюхаючи на всі боки, стукуючи та гукаючи, чи не почує щось такого, що навело б його на щасливий селід. Та ні. Яма була глуха і німа, не давала ніякого знаку. Ось Герман уже опинився на дні і, важко дишучи, почав ламкою освічувати, шпортати та обнюхувати стіни. В ушах його шуміло знак, що воздух в ямі був сперти. Та ні, не те лишень, звідкись, очевидно, віяло холодним газом. Мав би це бути якийсь знак. Герман ще раз похилився до стіни, з якої йшов той газ, ще раз наблизив до неї лампу і побачив у ній тоненьку, як нитка, розсілену, що зигзакуватою лінією, скісно бігла знизу вгору і губилася у пітьмі. Він притулився до тої розсілини і почув зовсім виразно дме з неї вонючий дух, то не нафта, бо та давно проламала би стіну й бухнула би в яму, це тверде тіло, очевидно, віск. Все той скарб, якого він шукав і який дасть йому нову силу. Він аж Захлипав зі зворушення і подзвонив, аби тягли його вгору. А коли його витягли наверх, він був увесь задиханий, аж душився і не міг сказати ані слова. Робітники, що працювали при корбі, підхопили його за під руки, відв'язали від линви і хопилися натирати його водою, думаючи, що він умліває від задухи, але Герман, ще не можучи встати з землі, Затріпав руками і ногами. Ні, ні, мені нічого, скрикнув він уриваним голосом. Біжіть, кличте мені обер оберштайгера. Живо, живо. Не минуло півгодини, а вже Герман був по нараді з оберштайгером. Та й що було тут нараджуватися?» Герман ані слухати не хотів скептичних уваг оберштайгера, що там у тій ямі нема ані сліду воску, що поклад глини, який там надибано по всім геологічним познакам виключає віск. Це вже оберштайгер повторяв фрази пана інженера. І що це буде ще одна даремна робота? Герман лиш руками тріпав на таке балакання. Що ви плетете? Що плетете? кричав він. Я вам кажу зараз робіть штольню в тій стіні щодо толоки. Зараз робіть, там віск чути газ, що віє з розсілене, там віск, багато воску, будете бачити. Про мене, відповів оберштайгер, похитавши головою, але це не наш терен. Що вас то обходить? закричав нетерпеливо Герман. Хто вас про те питає? Ви робіть, що вам кажу, а з тереном не турбуйтеся, то вже моє діло. І задальші півгодини вже над ямою цю коли теслі, роблячи цямрено доштольні, а в глибині працювали оберштайгери два робітники, прорубуючи в глинястій стіні простору позему печеру. Лед би пройшли отак два сажні, в печері показався віск. Мало сказано, по відлупанню глиняної брили, одної, другої, третьої вся дальша стінка зажовтілася, показалася одностайною верствою воску, якої грубості ані глибини не було можна дошукатися. Герман так і знав. Він досі, не обідавши, ждав біля ями, не скидаючи себе гірничої блузи, надітої поверх його звичайного обрання. Скоро почувся знак, що докопалися до воску. Він велів спустити себе знов на місце праці. Опинившися на дні ями, він зараз скочив у штольню і схиляючися в ній до половини. Коли робітники ще вбивали остатні бруси в шпугі повкопуваних стовпів, побіг на світло, що горіло при кінці штольні. Тут був оберштайгер ще з одним ямарем, і обчищували від глини решту воскової стіни. Герман аж скрикнув з радості. А що, не казав я? Не моя правда, мовив він радісно, оглядаючи вускову брилу, відкриту в маленькій частині, що визирала з глини, мов зеленкувата скеля, мармуркована темно жовтими жилками. Він доторкався до неї пальцями, що застрягали в м'який віск, обнюхував її, це мокав раз по разу, мов би хотів сказати ні вроку тобі. Потім узяв довгий сталевий прут, що стояв у куті штольні, і рішучим рухом руки застромив його в воскову брилу. Але півтораметровий прут потонув у восковій масі увесь і герман ссилкувався ввіпхати за ним ще й свою руку аж до ліктя, але твердої голинки, чи опоки годі було домацатися. А що? Бачите? Знов з тріумфом промовив Герман, обертаючися до оберштайгера. Бачили коли таку жилку? Гратулюємо, гратулюємо, мовив Оберштайгер, стискаючи подану германом долоню. Інші робітники наблизились до нього. Дай вам, Боже, щасливо, пане Герман. Бог вам то дав за ваше добре серце. Богу дякувати, відповів Герман, здіймаючи капелюх із голови. Та й вам усім спасибі за роботу. І герман видобув із за пазухи шкіряну теку і дав оберштагерові двадцять а обом робітникам по десять ринських на руки. Все вам тим часом, сказав він, тільки прошу вас, мої любі, не розголошуйте якийсь час нікому, що ми тут знайшли. Знаєте, у нас люди заведющі, а є й такі, що собі тим не поможе, але рад іншому пошкодити. Прошу вас, заховайте в тайні. Я платитиму вам потрійну платню за щоденну працю в шахті, а потому дасть Бог заробити на ній, то будьте певні, я вам цього не забуду. Робітники, раді, так несподіваній щедрості Германа і його обіцянкам, кланялися й прирікали мовчати, а Герман велів при собі вилупати першу брилу воску, велів подати її в відро. І з нею разом велів тягти себе наверх. Германові надії оправдалися вповні, ще й над сподіванням. скува жила чи матка, як звали її ріпники, оказалася нечувано великою і багатою. Завглибшки мало не надвасажні, вона тяглася вшир і вдовжину, невідому як далеко, розгалужувалася. Заповняла глибші видоленки в опоці, то знов розбігалася тонкими жилками в різні боки до інших подібних маток. По вичерпанню головної жили, що дала пару тисяч сотнарів воску, Герман велів гнати штольні за ходом тих менших жил. І тут йому щастило. Очевидно, випадок напровадив його на один із центрів. Воскових покладів. От тепер пішла його фабрика. А в ямі і в її бокових штольнях працювало щодень по двадцять, далі і по тридцять і по п'ятдесят робітників, в міру того, як розширявся простір, зайнятий штольнями під землею. І на Германовім ґрунті знайдено воскові жили, хоч не так багаті, як на громадській толоці. День у день десятки возів, навантажених здоровими у форму бочок, витисненими брилами воску, тяглися з Борислава до фабрики, а з лісів з Дрогобича везли терті ялиці та дубові стовпи на цямрини нових штолень. А германові конкуренти аж вилися з зависті над його фортуною. Вони зразу й не заважили нічого, бо Германові робітники справді держали язики за зубами, але швидко почали бігати глухі чутки, що герман знайшов незвичайно багату вускову матку і бере з неї тисячі сотнарів воску. Пішли розмови із плетні, головно, коли нові слухи донесли. Що та нечувана матка знайдена не на германовім ґрунті, а на громадській толоці. Зараз полетіли до носи, до староства в Другобичі, але тут мало що зискали. Герман давно вже виєднав собі у старостві дозвіл купати штольні під громадською толокою, не нарушуючи її з верхнього посідання. Говорили, що такий дозвіл коштував його пару тисяч. Але Герман насе все сміявся і не відповідав нічого або попросту покликався на шурфґізець, яким таке поступування дозволене. Особливо Іцко Цаншмерс мав здавна завзяття на германа. Це був високий рудий чоловік з віспуватим лицем, з рідкою бородою і одним вусом, бо другий напоритій віспою верхній лівій губі не Неріс і зазначався лише тут і там рідкими волосками. То був мовчущий, сердитий чоловік, якийсь невдачник, котрого доля весь вік гонила з кута в кут. Він був зразу орендарем і оженився з дуже гарною дівчиною, дочкою іншого орендаря. Яка надіялася у нього значного маєтку, і в якій крові горіла ненаситна жадоба життєвої розкоші. Вона, занудившися від перших днів подружжя зі своїм понурим та поганим чоловіком, намовила його відпродати оренду і перебратися до міста та взятися до торгівлі скупо послухав жінки, в якій здужав при її ближчому пізнанні пристрасно закохатися і вволив її волю. Та ледве усіли в місті, що не встиг винайти собі якийсь відповідний ешефт, коли його жінка в змові з одним гарним офіцером обікрала свого муша зі всіх його грошей і драпнула з ним до Америки. Все була тоді новість у Галичині і збудила загальну гутірку. Даремні були Іцкові телеграми та покликана поліційна поміч. Офіцер незабаром вернув, але Іцкова жінка, у якої він вимантив усі гроші і яку без нічого лишив в гамбурзі, з розпуки скочила в родан і втопилася. Іцко, затиснувши зуби, боровся з долею. Замкнув у собі своє горе, заціпив уста і дбав, бачилось лише про дно, щоб удержатися на своїм становищі, не потонути вирішуття. Та йому воно пощастило люди дивилися на нього, як на заповітреного. обминали його склеп, і він мусив спродати все, щоб рятуватися від повної руїни. Зліквідувавши свою мізерію, він подався до Борислава. Притягнений загальною тоді гарячкою нафтовою і кинув остатні свої гроші в той шалений вир, щастя почало грати з ним, раз усміхалося до нього, наповняло його ями кип'ячкою, та рівночасно не з одного та з другого боку напускало на нього різні клопоти. То найкраще його яма завалиться, то робітники збунтуються. То конкурент підставить йому ногу, все немов на злість йому. Отак він уже п'ять літ бився в Бориславі, держався в ряді і, нібито, мав успіхи, дехто навіть завидів йому і вважав його багачем, але він сам найліпше знав важкість свого положення, сердився на свою долю, громадив у своїй душі злість і завзяття. Із затисненими зубами бігав по Бориславу, нібито за ділом, а найчастіше лише як отой павук, що замість меду збирає отруйні соки. Герман Гольдкремер від першої появи Іцка в Бориславі стояв йому найбільше в дорозі. Все, все у Герману було ненависне Іцкові, і та його йовіальна лапідарність у висловах. Що свідчила про певність себе і внутрішню силу, і та нежидівська прямота його планів та ділення, і поперед усього той шалений, а так незамітний нарекламовний успіх кожного германового підприємства, в почутті своєї нищості, свого безсилля і ненастанного роздразнення. Іцко дивився на Германа як на свого особистого ворога, як на якусь елементарну силу, що ось ось навалиться на нього і здушить його. Все почуття мимовільного жаху ще заострювалося до якоїсь божевільної ненависті, коли він бачив, що герман, зайнятий своїми ділами, навіть немов не підозріває його ворожнечі, не завважує його на світі. Север тіло Іцка мов хробак у серці. Він навмисно не раз підсувався германові перед очі, зачіпав його острими словами в касині, розносив про нього погані сплетні поміж нафтарями, та герман немов і не чув нічого, і збував його дотепними жартами, від чого Іцко ще дужче сердився. Бувають такі ненормальні, кліщові натури, що ні з цього, ні з того мусять причепитися до сильнішої, багатшої індивідуальності і ссати, томити та путати її, іноді своєю любов'ю, іноді ненавистю. І Іцко належав до таких натур. Зосередивши раз усю гіркість своєї душі, всю свою ненависть на германовій особі, він дійшов до того, що метою своєї діяльності замість шукання зиску, зробив майже виключно старання зробити якнайбільше пакості своєму противникові. Він насилав шпіонів у його кошари і фабрики. І про кожне найменше надужиття доносив безіменними листами до власті, збирав відомості про його домашнє життя і також уживав їх на кування всяких сплетень. І в самім веденні нафтарського діла він старався, як і де можна підкупатися під Германа. От і тепер, коли по Бориславу пішли чутки. Про величезну вускову матку, віднайдену германом у парцелі біля толоки, Іцко пригадав собі, що і на його парцелі, сумежній з Германовою, є стара, давно вичерпана від нафтових засобів яма, хоч і не така глибока, як германова. Її було доведено лише до 50 сажанів. Тепер його опанувала думка копати всі ямі далі в глиб і ступнево гнати в боки штольнями, бо ж, певно, воскова жила не обмежується на саму германову парцелю. Зі звичайним своїм завзяттям він зібрав робітників і почалося купання. Справді, вже на шестидесятім сажні натрафив на воскову жилу, але недовго тішився нею. Вона оказалася досить убогою, дала не більше двох вагонів воску, а штольні на всіх боках ями оказалися безхосенними, бо виказували тільки тверду опоку без знаків воску. Іцкові довелося гнати свою яму ще десять сажень глибше, але й тут повторилося те саме. Знайшли покладець воску. але… Ще скупіше, як першого разу, і знову довкола ями лише тверда опока або ще твердша піскова скеля. Дарем, не знав, всі радили йому покинути цю пусту яму та копати де інде. Він велів гнати її далі в глиб, маючи певну надію, що й тут мусить бути віск багато, воску, бодай стільки, що в германа. Щось Тягло його, мов фланцюгом до сеї ями. Він занедбав інші свої закопи, його доходи робилися чимраз менші, роздразнення чимраз більше, на оцій ямі держалася вся його надія. Він раз у раз кружив довкола своєї ями, не занедбуючи притім шпігонити, що діється в германовій кошарі. Коли від одного ріпника довідався, що Герман часто лазить сам до своєї ями, обходить у ній всі штольні і всі закутки та слідить за знаками нових воскових жил, Іцик повзяв шалений план, який попробував і виповнити. Він велів у своїй ямі гнати штольні власне під громадською толокою. Доводилося пробиватися крізь грубу піскову скелю, в якій камінь треба було розсаджувати динамітовими набоями. Даремне робітники, приставлені до цієї роботи, остерігали іцка, що все грозить заваленням штолень, що були оцямрьовані досить недбало, іцьконі слухати не хотів про можність якоїсь небезпеки. Він був певний, що за тою скелею лежить восковий поклад, той сам, із якого черпає герман. У його сердитій душі клубилися думки про те, що він, добившися з цього боку до воску, зробить Германові велику шкоду, підбираючися під його скарби, і ся жадоба більше, як жадоба зиску, гнала його в той бік. Майже з силою змусив фіцко своїх робітників, що провертіли в скелі ямки на встромлення набоїв. Перший вибух динаміту, одначе, був слабий і не дав значних добутків. Скелі відлупалися лише невеличкі шматочки. Приходилось вертіти нові діри і робити дальші вибухи. За кожним вибухом в штольні трішали в'язання склепінь і змагався вусковий супух у штольні. Іцко не відступав, робітників сам помагав вертіти камінь, сам запалював льонти набоїв. Але скеля була груба і тверда. Видовбування прорізу в ній тривало вже цілий тиждень, і ще не було їй кінця. Зате Іцкові капітали кінчилися. Він мусив відправити всіх своїх робітників, крім чотирьох, із яких два стояли при курбі, а два з ним разом лазили до ями. І ті чим раз більше тратили охоту працювати в тій ямі, і кожного разу при вибухах динаміту блідли і тремтіли. Гей, пане Іцко, бійтеся бога, остерігали його робітники. Хіба не бачите, як тремтить земля від тих вистрілів? Не чуєте, як тріщать дошки. Що то значить? кричав Іцко, сам себе не тямлячи. То вускові жили близько. Ще один вибух, два вибухи, і будемо коло них. Ану, ану. Ні, нам життя миліше, відмовилися робітники. Коли хочете, ми вам ще раз навертимо дірок, а вибух робіть собі самі. Нехай так буде. Робіть, дірки, мовив Іцко, сідаючи на відламок тільки що відлупаного каменя і важко дишучи зі згорушення. Він трясся, як у лихорадці, і не міг дождатися тої хвилі, коли дірки в камені будуть повиверчувані і динамітові патрони понастромлювані в них. Доконавши цього діла, робітники подалися геть до виходової ями, що лежало кілька сажень від того місця, а Іцко лишився сам. Він усе ще важко дихав, палений гарячкою і сердитістю на всіх людей. Далі оглянувся і побачив недалеко себе велику пачку динамітових набоїв, яких робітники не взяли з собою. Хотів гукнути, щоб вернулися і взяли динаміт, але не міг видобути з затисненого горла настільки голосу і рівночасно подумав собі, сам візьму, запаливши льонти. Ще раз зирнув і побачив гірничий дзюбак, опертий у стінку штольні. І все добре, що він тут лишився, мелькнула йому в голові думка. Він помалу встав. І запалив льонти від патронів. Германові робітники, що власне працювали в штольні за тою скелею, систематично довбаючи грубезний восковий поклад, давно вже почули стукання і вибухи за скелею, і проняті забобонним жахом перед підземними демонами, що, мовляв, добиваються на світ. Дали знати Германові. Сей зараз спустився до ями і прибіг на небезпечне місце. Що тут сталося? Чого ви злякалися? запитав він. Тут щось стукає та гуркоче в скелі, була відповідь. Де? В котрім місці? Як стукає? питав Герман і наблизився до скелі. Стукає, як коли б хтось каміння лупав. Ну, що вам? крикнув Герман, б'ючи кулаками у скелю, адже я нічого не чую. Та в тій хвилі почувся страшенний лускіт кам'яної стіни, розірваної динамітом. Один кусень каменя, вирваний зі свого відвічного місця, розтрощив Гермонові голову і на місці положив його трупом. Інші поранили декількох робітників. А по кількох хвилях у виломі показалася руда борода Іцкова. Його лице було бліде, як крейда, але уста протяглися до незвичайного на них колючого усміху, і він, киваючи головою, мов на привітання переляканих робітників, промовив якимось гробовим голосом: Ну, вігіць! Потім побачив Германа з розтрощеною головою, що ще лише трошки дригав ногами, лежачи горілиць і розкидавши руки, і повторив ще раз механічно: Ну, віґєць, пане Герман Гольдкремер. Та в тій хвилі гукнув новий вибух. Це був вибух тої пачки Динаміту. Що лишилася була в Іцковій штольні і якимось припадком загорілася. І цка на штуки, і тільки його руда голова, немов торгнулася раптово наперед. І, закрутивши козела в повітрі, вточилася до Германової штольні. Робітники, ледве живі зо страху, хрестилися та шептали. Безв'язні фрази молитов на сей вид.